глядачам громадського Волинь. Це програма «Музріверс». І сьогодні ми поспілкуємося з командою, яка в Луцьку вперше. Це гурт «Біла вежа». На екскурсії в Луцькому замку ходили ще десь якимись місцями? Дуже сподобалось. Були у замку, прогулялися по вулиці Лесі Українки. Ну, європейське місто, ми перший раз тут і приємно здивовані. А тобі як? Дуже гарно. І слава Богу, що не холодно. Так погодка трошки відновилася, теплесенько. Можна навіть в футболці ходити. Ну, а що найбільше вразило? В замку, можливо, або взагалі в місті з того, що побачили? Ну, схожість з зображенням на 200-гривневі купюри. Мене зробили таку фоточку, знаєте, як зараз модно. Склали купюри там. Ну, замок дуже вразив, величезний, красивий, у гарному стані. І люди посміхаються, тому що сонечко робить. А ще сподобалось там такі дзвіночки прибиті на дощечки. Ми на як в силофорні, ми там джемо. То ви трошки розважились, не тільки на екскурсії. Звісно, так. А як фанати якісь вас в Луцьку вже перестрівали десь, чи чекаєте концерту? Діти якісь пізнали, казали, що там, о, ну дивіться, хлопці з X-Factor. Оцей хлопець з чубом. Тобто люди вже впізнають вас трошки, так? Так, є. От про X-Factor трошки детальніше. Що змінилося взагалі от в гурті вашому після X-Factor? Можливо, там більше фанатів появилося, чи якось? Саме більше, мабуть, фанатів з'явилося. Ми, може, хтось думає, що там стали більш професійнішими. Ні, ми як були професіоналами, так і залишилися. Просто більша кількість людей про це дізналася, більша кількість людей це побачила і почула. Ну, мені здається, що постраждав тільки Макс, оскільки його всі пізнають. Там він у Києві, наприклад, він там, коли пересувається, скажімо так, там громадським транспортом, завжди там перепитують, а це ви чи не ви, там коли кудись в заклад заходить. А нам дуже просто, нас там якось ми так, знаєте, в тіні були. Тобто з моєї точки зору нічого не змінилося. Якщо з точки зору гурту, то ми як у нас було дуже багато творчих амбіцій, вони залишаються. Йдемо тільки вперед. От, випустили сингл, зняли кліп, скоро випустимо. Приїхали в тур, до Луцька завітали. Тобто творчість у нас кипить і я не скажу, що X-Factor якийсь поштовх дав, тому що ми цим займалися і будемо займатися, це наше життя. Ну от про учасників гурту. У вас дуже багато людей в команді. Як вам вдається разом працювати? Як ви знаходите спільну мову? Сваритись, не сваритись? Як от взагалі вирішуєте якісь питання важливі там по менеджменту, можливо, гурту, там по організації чогось, і написання пісні? Як можна 6 людей просто написати одну пісню? Знаєте, Біла вежа – це як велика сім'я, в якій є там хтось один, там батько, і він якщо там сказав, там ложкою в лоба тріснув, все, треба знати. А хто був з батьком? Ну, у нас сюди Женя, він сказав, все, ложка тріснув, значить, все треба. Якось просто так вийшло, що я граю на бас-гітарі в гурті, а також займаюся там загальним менеджментом гурту. У нас дуже команда чудова, просто музиканти, ми всі друзі. Ми всі друзі, в деякому сенсі родичі, ми з Максимом, наприклад, куми. З хлопцями іншими я там знаю все своє життя, якщо сказати, свідоме життя.
Ще у нас в гурті наша команда росте, я б сказав так. З нами приїхав Слава, це наш звукорежисер. У нас є Анастасія, це наш концертний директор. І у нас є піар-менеджер Олеся. Тобто у нас така команда вже згуртована, дуже дружня. І ми всі розуміємо, що тут нам нема сенсу сваритися, чи... тому що ми все намагаємося конструктивно вирішувати, тому що мета одна. А якщо є одна мета, вона поєднує людей. А от ще трошки про X-Factor. Як він виглядає зсередини? Що відрізняється, от наскільки відрізняється те, що ми, звичайні люди, бачимо от на екрані, і те, як це відбувається, от весь процес підготовки там, до концерту, репетиції якісь, наскільки це все відрізняється? Ну, процес дуже складний. Коли я, наприклад, там дивився якісь шоу до участі в X-Factor, я не розумів, скільки складної праці за цим стоїть. Тобто там просто сотні людей, вони над тобою носяться, вони носяться, щоб реквізит зі сцени вчасно прибрати, вони носяться з тобою, щоб в тебе там інер-моніторинг, гітара була вчасно повішена, барабани були вчасно виключені на сцену. Тобто це дуже важкий, важкий і такий дуже динамічний труд. Тобто це праця така, що ти ніколи, коли ти як глядач просто насолоджуєшся шоу, ти ніколи не замислюєшся над цим, а коли ти в цьому приймаєш участь, ти все більше цінуєш роботу команди, яка це робить для тебе насамперед. Ну, а важче було готуватися до тих концертів прямоефірних, ніж от до звичайних концертів, як сьогодні? Важче, тому що потрібно було, наприклад, до прямих ефірів зробити одну пісню за тиждень. Точніше, у нас там було всього лише пару репетицій до прямого ефіру, а так в основному там то знімали інтерв'ю, то ходили там зачіски, гримери, там костюмери і так далі, тому подібне, ставили номер. А у вас тільки людей в команді, допоки всіх загримують, то напевно добре. Але всі казали, що з нами легше, ніж однією дівчиною. Нам зачіски дуже легко, раз тепляк зробив. Ну, ще важко було дуже енергетично, тому що ми звикли, там, ми можемо спокійно відпрацювати 2 години концерт. Ми до цього звикли, у нас було дуже багато концертів. А коли ти працюєш на камеру і одну пісню, інколи ти не можеш просто дуже швидко війти в той стан, щоб максимально себе віддати. Я скажу так, що ми робили все від нас залежне, але те, що Макс сказав, що там тиждень був на підготовку пісні, насправді це на тиждень. В неділю ти дізнаєшся про пісню, а в понеділок від гурту, від нас, вже очікують аранжування і приблизного запису тої пісні. Тобто в неділю ми там вночі так на колінках робили ту пісню, потім якось перекладали партитурно на гітари, там, на клавішні, все таке. І в понеділок вже презентували, відправляли саме продюсеру, Андрію Хлибнікову і так далі. Тобто лише один день був, щоб своє бачення пісні віддати і самим зрозуміти, як ми хочемо ту пісню зіграти. Щоб вона сподобалася мільйонній аудиторії. Ну, робота важка була, в принципі. Важка, але цікава. Дуже-дуже цікава. Важка, але умови нагадували такі курортні відпочинки, тому що там, знаєте, ліс, таке тихе місце. Якщо б нас там не чіпали, то можна було б це назвати це відпочинком. Але ну, доводилось. Творчий відпочинок. Можливо, нас трошки це загартувало. Скажімо так, ми зрозуміли, що ми можемо робити пісні дуже швидко. І от зараз ми працюємо над новим альбомом, і нам треба швидесенько там записати, ну, зробити, припустимо, декілька пісень, і ми це все так чик-чик-чик-чик-чик. Навчилися працювати швидко? Так, так, ми, до речі, сьогодні презентуємо пісню, яку ми сьогодні неділя, ми її зробили в п'ятницю. Ого, нічого собі, можете воно дуже свіженьке, скажімо так. Шикарно все. Просто. От, до речі, про новий альбом. Якраз планувала запитати, коли він буде і який він буде? У вас вже є кілька EP. От, а яким буде от саме повноформатний альбом? Він буде дуже якісним, налаштованим, ну, налаштованим на такий, я б сказав, європейський саунд сучасний. З того, що ми зараз бачимо, що це буде навіть не якийсь концептуально-ідеологічний альбом, а це, скоріше, буде 10 хітів, під однією обкладинкою. Тому що ми, насправді, у нас дуже багато пісень, але ми дуже такі прискіпливі критики. І там зі 100 пісень, які в нас є, лише 10 потраплять у той альбом. Тобто ми дуже, так я б сказав,
відбираємо просто так. Ну так, відносно. А ми це хто? Ви всім гуртом сидите всім відбираєте? Гуртом, звичайно. Всім гуртом. Ми зараз працюємо з FDR Music. І ми співпрацюємо з Арманом Кальмуком, продюсером. Він продюсує звучання нашого нового альбому. І ну, можна про це дуже довго розповідати, але краще от послухати останній сингл. Він має назву «Бути вільним». Він вже є в мережі, він вже був презентований на радіо, і можна зрозуміти, у якому напрямку ми зараз слухаємося. Я просто ще хочу додати, що в цьому новому альбомі кожен для себе знайде якусь свою пісню. Тобто ж, пісні про любов, так? Вони майже всі як про завжди любов, багато про волю, про все на світі, все, що нас так навколюпає. Ну, мені здається, що слово, яке може там поєднає між собою пісні альбому, це слово «пошук». Це або пошук кохання, або пошук чогось всередині самого себе, або пошук свободи, або пошук гідності, або пошук сенсу життя. Скажімо так, це от те, що ми зараз ми шукаємо. Філософський альбом. Ну, мені здається, що він для сприйняття буде дуже легким. Тобто, але якщо там хтось хоче там замислитись та в якісь зануритись глибини, то будь ласка. Як Смак сказав, в кожній пісні можна знайти щось більш глибоке, ніж на поверхні знаходиться. Ну а коли вже можна буде почути цей альбом? Приблизно хоч. Ну ми вже його слухаємо. Отак голові. Пів альбому вже в нас повністю готово. Але ми не хочемо поспішати саме тому, що ми зараз зосереджені на якості. Так, на якості зосереджені, але. Можливо, кінець травня або початок червня – це такі реалістичні строки, які ми… На мій день народження. Домовилися. Це… Кльово, бачите, вже вирішили якраз під час інтерв'ю дати виходу. А як буде називатися? Ще не вирішили, чи є вже назва? Ну, дуже багато є варіантів. І воно, знаєте, як завжди, під кінець вже коли випускати, якась думка прийде, то вдарить в голову і скаже – о, точно, це воно. А трошки про ваше особисте. У вас майже всі учасники гурту одружені. От як дружини майже. Просто ставляться до ваших постійних концертів, того, що вас немає вдома, як там з дітьми просто стосунки? Ну, як це все відбувається? Це питання не до мене. Так, Макс у нас холостий. Йому, але ж ти маєш дитину. Йому легше. І, ну, а як от вдається спілкуватися? Ну, я ж не кожен день на концерті. Я, коли в мене є вільний час, вільні дні, я приїжджаю до своєї дитини, з ним проводжу день, два, три. Іноді забираю його до своїх батьків, ми їдемо відпочивати. І тоді я відключаю телефон, і я ні для кого, крім дитини, не доступна. Хороший батько. А інші от як? Ну, нам дуже повезло, тому що усі наші дружини нас дуже підтримують. Вони розуміють, що Біловежа – це для нас право життя, і що ми не можемо не грати у Біловежі, тому вони, оскільки на нас одружилися, скажімо так, вони це сприйняли та прийняли. І вони нас підтримують, і завжди ми відчуваємо навіть на такій великій відстані, що та підтримка, вона нас зігріває та штовхає вперед. Так, кажуть, очі бачили, що брали. Шикарно просто. У нас ще кілька запитань від фанатів. Пише нам Василь Арсенич, запитує: дорогі музиканти, на яких фестах плануєте запалити публіку цього року? Наразі із таких великих українських фестивалів вже нас підтверджено на Схід Рок. Це Тростянець, здається, кінець серпня. Зараз тривають перемовини з іншими фестивалями. Ми знаємо, що нас вже підтвердили, ще не оголосили Березів Бандерфест. Мені здається. І ми зараз розмовляємо з файним містом. І ще декілька. Тобто ми думаємо, що там найближчим часом ми оголосимо селищний список, але будь-якого дня, там, будь-якої хвилини можна зайти там, в наші офіційні спільноти чи наш сайт. Ми там завжди намагаємось анонсувати. Якщо у нас є інформація, тобто вона буде там через декілька хвилин. І ще одне запитання. Андрій Костенко запитує, як виникла ідея приїхати до Луцька і чи були ви раніше в нашому місті? Перший раз в Луцьку. Ідея дуже проста. Ми любимо виступати, любимо грати, подорожувати Україною. І оскільки в Луцьку ми ще не були, тобто це наша така першочергова мета.
з візитом приїхати в ті міста, де ми ще не були, і заграти для місцевої публіки. А загалом ми на Західній Україні дуже любимо бувати. Ми лише в цьому році, де ми були у Львові, в Ужгороді, вже Луцьк, у нас вже третє місто таке, скажімо, Західна Україна. Але ми ще обов'язково приїдемо і не раз будемо їздити всюди. Добре, дякую вам дуже велике за відповіді. Будемо чекати вас ще неодноразово в Луцьку. Це була програма «Муз Реверс» та гурт «Біла Вежа». До зустрічі!